І так, у мене до вас є серйозне таке питаннячко. Я просто тільки що передивлялася мій канал, і я щось таке нечисте побачила, таке нечисте, прям таке, зовсім нечисте, що мої нові ролі, тільки що моя мама заходила, мої нові відео не набирають взагалі лайки і перегляди, а мої старі відео чомусь набирали лайки і перегляди. І колись в мене було багато підписників. Так, повертаємося назад. Будь ласочка. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. А так, всім пока, на добраніч. Гарного всім пока.